Середа, 23 листопада. Традиційно о цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії Марія Цапілован. Мої вітання. Дивіться в темах дня. Глибоцька об'єднана громада, яка отримала найменшу субвенцію на розвиток в області, зуміла зберегти всі школи, відремонтувати частину доріг, які зроду не були асфальтованими, встановити освітлення вулиць і вже закінчує капітальний ремонт амбулаторії. Без житла можуть залишитись мешканці одного з будинків на вулиці Тургенєва у Чернівцях. Будівля в аварійному стані, а нещодавно тут ще й горіло горище. Стіни квартир тріщать, а стеля у будь-який момент може впасти на голову. Руїни Старої Греції та Риму, середмістя Талліна та резиденція митрополитів Буковини й Далмації. Як потрапити до списку пам'яток ЮНЕСКО, а головне – втримати своє місце у ньому. Ми продовжуємо говорити про перші підсумки реформи децентралізації. Цього разу в об'єктиви телекамер ТВА втрапила громада, якій дісталася найменша субвенція на розвиток від уряду. Незважаючи на це, здобутки очевидні. Що змогли зробити за рік із менш ніж 2 мільйонами гривень і 3 населеними пунктами, об'єднаними в одну громаду, покаже Оксана Танащик. Минув рік, як селище Глибока об'єдналося із 2 наближеними селами – Михайлівкою та Червоною Дібровою. Уже зараз підбивають перші підсумки. Поле для маневрів тут виявилося дещо скромнішим, ніж у інших першопрохідців децентралізації на Буковині. Бо ж грошей на розвиток інфраструктури тут отримали найменше в області. 1 744 000. Ми рахуємо, що це мало, порівнюючи з іншими громадами, тому що наш Глибоку віднесли до міст. І ми тільки за територію отримали, але ми її використали на наші дороги. Да, у нас в цьому селі Червонодіброва немає ні метра квадратного асфальтованої доріг. З дорогами взялися наводити лад у першу чергу. В селі Червона Діброва асфальт хоч ще не уклали, але порядок на автошляхах таки трохи навели. Одну з наших вулиць, одна з найдовших, 2,5 кілометри, ми зробили її капітальний ремонт. Не асфальт, але ми зробили її капітальний ремонт з всіма можливими водовідводами, з гравіюванням. Окрім того, село, в якому є майже 600 мешканців, досі не мало вуличного освітлення. Якщо в селі не було ні одного ліхтаря освітлення, якщо нема маршруту рейсового автобусу, якщо стоїть питання закриття або пониження в статусі школи, то який розвиток чекає далі села? Реформа спрацювала на користь громади і тут. Окрім того, запустили і соціальний автобус, який довозить мешканців до центру об'єднаної громади та до Чернівців. Він безкоштовний для пенсіонерів, дітей та учасників АТО. Ми освітили 6,5 кілометрів вулиць і ключові місця, такі як церква, зупинка потяга, зупинка маршрутки. Ми зробили вивіз сміття регулярний. Ми впровадили систему збору сміття і врегулювали, як це має вивозитися, як люди мають оплачувати. У обох селах, які увійшли до громади, зберегли школи. Щоправда, старшокласникам доводиться їздити на уроки в Глибоку. Для цього є 2 шкільні автобуси. У нас НВК 107 дітей, це 57 в школі і решта в садочку. У нас тільки 9-річка. І, скажімо, нашу шкільну родину поповнили діти переселенців. Це 7 діток в школі і 2 в садочку. Тим часом у Глибоці планують вже до кінця року закінчити капітальний ремонт приміщення селищної амбулаторії. Доки тривають оздоблювальні роботи, замовили і деяке обладнання. Окрім того, частину населення безоплатно забезпечують ліками. Тут прийматимуть лікарі різного профілю, а також буде 14 ліжок у стаціонарі. Це повністю капітальний ремонт. Як ви бачите, повністю все замінюється. Це є 1-й поверх терапевтичного відділення. Це тепер передано нам на баланс і це повністю проводиться. Бачите, що замінили і вікна, замінили двері. Єдине, на що нарікають тут, як і в інших громадах, відсутність усіх потрібних законів. Парламентарі не встигають за реформою, каже пан Зеленівський. Мова йде про олійне п'ятно. Є громади і села, які хочуть дооб'єднатися. Наразі в законодавчому цьому є велика прогалина. І селищні ради, які прийняли рішення дооб'єднатися до нас, не мають можливості, тому що законодавці не встигають. Обранці ж обіцяли прийняти ще цілий пакет документів для того, аби полегшити життя громад уже до кінця року. І вже тоді, сподіваємось, об'єднання зможуть розвиватися і надалі. Укрупнюватися, заробляти кошти і розвивати інфраструктуру не лише за рахунок субвенцій від уряду. Оксана Танащик, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.
Ми не закінчуємо говорити про реформу. Уже завтра дивіться у темах дня, як громадяни випереджають парламентарів, як виглядають перші перемовини щодо ймовірного об'єднання. Без житла можуть залишитись мешканці будинку номер 5 на вулиці Тургенєва у Чернівцях. Будівля аварійна, до того ж нещодавно тут ще й згоріло горище. Після того, як загасили пожежу, стіни квартир потріскали, а стеля у будь-який момент може обвалитись людям на голови. Проте чиновники загрози життю чернівчан не бачать. Про безвихід людей та байдужість посадовців розкаже Олександра Губка. Того вечора пані Марія якраз поверталась з роботи додому. Розповідає, біля свого будинку застала моторошну картину. Диміло горище, працювали рятувальники та поліція. Сказали, забирайте, що можете, документи. І зайшла в квартиру, то все льотне, щоб бачила пакет з документами. Пожежники пояснили, горище в будинку загорілось через замикання електропроводу. Своє ж помешкання жінка ледь впізнала. На підлозі вода, потріскали стіни та стеля. На самий порог вода. Окна всі заліті, все тече, дві сутки збирала от цю воду. От тріщина, що капає далі. То, що потолок упаде, це навіть не сумнення, він весь вздутий, весь він, от ця тріщина далі йде. Пані Марія одразу ж забила на сполох. І оскільки в жребі, каже, їй допомогти відмовились, звернулася до департаменту ЖКГ. Говорю, дом саманний, говорю, визовіть комісію, прийдіть, посмотрите, що твориться, мене ж уб'є. Це взагалі... Ви повірте, що я боюсь зайти к собі в квартиру. Я сижу і смотрю на це все. Розчистити покрівлю зараз намагаються робітники. Запевняють, опісля одразу ж візьмуться робити новий дах. Спочатку все розібрати, привести в порядок, щоб можна робити нову хрест. Тут чистити багато. Ці димарі в порядок приводити, тут є роботи досить. Пані Марія ж упевнена, ремонту покрівлі будинок просто не витримає. Балки от ці всі гнілі. На чому він держиться, я взагалі не розумію. Натомість, каже, з 2011-го оббиває пороги колишньої Шевченківської райради, а зараз департаменту житлово-комунального господарства. Тоді заміну даху в її будинку поставили в чергу. Минуло 5 років, а замість капітального ремонту чи хоча б обіцяного нового даху, жінка отримувала лише листи з відмовами. У зв'язку з обмеженим рівнем фінансування районного бюджету на 2013 рік виконати капітальний ремонт будинку – на поточному році немає можливості. До аварійного стану можна було б не допустити, якби будівлю почали ремонтувати раніше, вважає жінка. Зараз ночувати вдома небезпечно. В той час у департаменті ЖКГ загрози життю мешканців будинку не бачать. Щоправда, стверджується дещо невпевнено. Я рахую, що безпечно їм там знаходити. А ви були на місці, бачили там? Як я привик довіряти людям. Ви не бачили? Я... Особисто не бачили? Що? Ну, яка там ситуація буде? Згоріла покрівля, там вже розібрана покрівля. Ні, я маю на увазі будинок сам, ви бачили? Технічний стан? Технічний стан. Технічний стан бачили. Бачили, були на місці, так? І хоч аварійний будинок, як стверджує сам пан Бурак, бачив на власні очі, проте визнати, що капремонт там негайно потрібен, чомусь не зміг. Якщо буде така крайня необхідність проведення цього ремонту, будемо старатися зробити це на минулий рік. На минулий рік. Чи було це обмовкою, залишається здогадуватись. А мешканцям, які остерігаються обвалу стін чи стелі в квартирах, чиновник запропонував тимчасову альтернативу. У нас в вільній кімнаті в маневровому фонді міської ради на Політаєва 10 є на сьогоднішній день. Якщо є така потреба відселитися, ми це можемо організувати. Утім, що ж робити людям, якщо їхній старий дім таки розвалиться? Відповідати ніхто не береться. Чиновники пропонують лише записуватись у чергу на отримання житла. От лише про те, що своєї квартири можна і не дочекатись, чомусь мовчать. Олександра Губка, Руслан Канівець, Темедня, ТВА. Не отримавши попереджень та роз'яснень, мешканці вулиці Гребінки у Чернівцях забили на сполох, бо ж побачили, як зрізують 5 акацій. Людей обурили такі дії, адже ці дерева простояли тут майже 90 років, аж раптом хтось вирішив їх спиляти. Як з'ясувалось, голосували марно, бо кілька днів тому акації визнали аварійними. Майже всі з них були порожнистими і могли впасти на перехожих. Я ці дерева знаю, вони мені рідні, я по них і облазив, сидів і так далі. Дивлюся, раптом рубають. Тобто запостив на Фейсбуку, там маса народу відразу почала постити, виявляється, я не один, тобто от такий небайдужий, то що дерева вирубуються в місті масово. Тут було звернення і від ПТУ, і від мешканця 19-го будинку. Так він виходив з представниками комісії,
дивилися, і дійсно комісією було прийнято рішення, що дерева аварійні, загрожують падінню. Руїни Старої Греції та Риму, середмістя Талінна та резиденція митрополитів Буковини і Далмації. А разом із нею і історичний центр міста, який ще 5 років тому став об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Одеса вирішила взяти приклади з Чернівців та перейняти досвід охорони культурних надбань. Як потрапити у підпорядкування Світової організації охорони історичних споруд, розповість Олена Сороколітня. Старі монастирі, церкви і мечеті, національні парки, заповідники та навіть вулкани, історичне середмістя Європи і античні руїни – усе це об'єкти всесвітньої культурної спадщини ЮНЕСКО. А декілька років тому чернівчани вирішили, що резиденція митрополитів Буковини та Далмації посяде серед них гідне місце. Чернівці охороняються конвенцією всесвітньої спадщини ЮНЕСКО в найбільшому своєму масштабі, напевно, і охоплює найбільшу міську територію. Бо ж окрім резиденції охороняється і буферна зона, яка охоплює увесь історичний центр міста. А коли 5 років тому її таки внесли до об'єктів ЮНЕСКО, до Чернівців ринули туристи та їхні гроші, кажуть експерти. Та разом із цим додалось і чимало проблем. Бо ж історичний центр потрібно постійно реставрувати, а резиденцію, яка наразі є ще й навчальним корпусом університету, потроху звільняють від студентів. Щоб звільнити більше простору для туристів, для відвідувачів, влаштування якихось експозицій нових музейних комплексів, для того, щоб туристам, відвідувачам міста могли зручно розміститися і побачити наші досягнення. Пані Олена каже, потрапити до списку спадщини ЮНЕСКО дуже важко та значно складніше там втриматись. А одесити таких складнощів не бояться. Відтак звернулися за порадою до чернівців, які своє середмістя номінувати до об'єктів всесвітньої спадщини. Бо ж Одеса може похизуватися пам'ятками, яких немає навіть у Європі, запевняє Андрій Шелюгін. Сьогодні в Одесі насчитується 1400 пам'ятників культурного наслідя. Великолепні ансамблеві застройки конца 18-го, начала 19 века. Это и оперный театр с театральной площадью, это и великолепный Нагорный Приморский бульвар, который является уникальным образцом зодчества 19 века. Ба більше, місцеві фахівці вирішили самі зайнятися вдосконаленням культурного законодавства. Тому після закінчення міжнародного семінару, який триває у Чернівцях, подадуть свої пропозиції до уряду. Є прогалини в законодавстві з питання охорони культурної спадщини. Сьогодні в національному законодавстві взагалі відсутнє визначення об'єкта ЮНЕСКО. І обмін досвідом фахівців, які опікуються об'єктами ЮНЕСКО, які знають всередини проблеми і здобутки, можливі якісь напрямки розвитку. Олена Сороколітня, Денис Жиряда, Теми дня, ТВА. Депутати міськради намалювали 400 мільйонів гривень, які вже завтра, 24 листопада, на сесії обіцяють повернути містові. Мова йде про гроші, які ринок «Добробут» начебто не заплатив до бюджету 8 років тому. Це питання про несплату ринком «Добробут» 400 мільйонів гривень фонд розвитку інфраструктури міста. Та ось скасувати таке рішення обранці просто не вправі, каже Михайло Прозоровський, тому що тоді ж, 8 років тому, його вже виконали. «Добробут» інвестував кошти в місто. Отже, і всі гучні заяви деяких депутатів – не більше, ніж популізм, запевняє колишній депутат. Навіть якщо вони проголосують, і там, ну, звісно, це рішення буде скасовано в судах, тому що із практики по Україні Рада не може скасовувати ті рішення, які були виконані. Тобто в своє час ми оплатили гроші, значить ми його виконали. Результат роботи найбільшої фракції у міськраді – плоди роботи активістів. Рідне місто найбільшим своїм досягненням за рік вважає те, що Чернівецька міськрада визнана найпрозорішою і найдемократичнішою в Україні. Запровадження бюджету ініціатив і проїзд у маршрутках по 3 гривні. Більше про спекуляції та чужі здобутки у сюжеті. Минув рік, як до роботи приступив новообраний склад міської ради. Свої здобутки за цей час підбивають і представники найбільшої фракції. Наприклад, бюджет участі. Скажіть, будь ласка, до того, як була фракція рідного міста в Чернівцях, був бюджет участі? Здобуток щонайменше сумнівний для партії, бо ж над бюджетом ініціатив працювали громадські активісти, експерти та працівники відділів міської ради. Проводили тренінги з написання проєктів, зустрічалися з мешканцями, пояснювали, як голосувати. Це в останню міру якраз є заслуга депутатів.
депутатів, оскільки в більшій мірі над розробкою проєктів, от саме як бюджету участі, так само і статуту територіальної громади міста, займалася громадськість. І, власне, громада розробляла основні положення. Депутати ж просто поблагословили, тиснючи на кнопки рішення про запровадження бюджету участі і виділення коштів на його реалізацію. Ще один неоднозначний здобуток на рахунку фракції – розвиток демократії, який пан Продан теж приписує рідному місту. Навіть те, що Рада найбільш демократична в Україні – це досягнення чиї, скажіть, будь ласка. Рішення про те, щоб голосування було відкритим і поіменним – це ініціатива наша. Тобто це ініціатива Міхалішина. Курс на відкритість і доступність – політичне рішення Верховної Ради. І результат роботи, знову ж таки, громадських активістів. Новий статут громади, який прийняли депутати, праця колективна і широко обговорена. А не діти ще однієї фракції, про що пан Продан воліє не згадувати. Заслуга депутатів, вона тільки в тому, що вони не проголосували проти тих ініціатив, яка громада проголосувала. Ми, звичайно, їм дякуємо за те, що вони підтримали ці ініціативи, але хотів би, щоб вони не забували про те, що якраз це спільними зусиллями було розроблено напрацюваннями громадськості разом з представниками міської ради. До свого активу рідне місто зараховує і проїзд по 3 гривні у маршрутках, і взагалі все, за що рада голосувала позитивно. В принципі, все, що голосується в міській раді, воно голосується в тому числі і завдяки голосам рідного міста. А ось жодного із обіцяних перед виборами соціальних див від команди Продана Михайлішина чернівчани так і не побачили. Але це політики пояснюють лише тим, що мер, мовляв, не дає працювати захисникам простих людей. Оксана Танащик, Максим Білоткач, «Теми дня», ТВА. На прикордонних територіях тепер перевірятимуть не тільки документи, а й звірятимуть номер кузова. Нову постанову Кабміну вже взялися виконувати буковинські охоронці кордону. Окрім ретельної перевірки, у прикордонному відомстві також очікують встановлення нових спеціальних інформаційно-вказівних знаків. Будуть знаки такі, як контрольований прикордонний район, де розпочинається та де закінчується прикордонна смуга. Відповідно, ми залучаємо представників Національної поліції, відповідно, представників «Укравтодору» для того, щоб саме ці знаки будуть введені в відповідні навігатори, в схеми, позначки. Бетон, який світиться в темряві, їстівний посуд та хробаки-утилізатори. Студенти, які хочуть реалізувати себе у ролі підприємців, представили свої стартапи на 4-му щорічному марафоні «Бізнес-ідей». Деталі – самить. Стартапи – це не обов'язково новітні технології, а бізнес не завжди магазин чи кафе. Буковинські фахівці у сфері економіки вже вчетверте проводять марафон «Бізнес-ідей», де пропонують містянам спробувати себе у ролі підприємців. Серед учасників цьогоріч і студенти-економісти, які хочуть виробляти декоративний бетон. Виробництво люмобетону, тобто це такий декоративний камінь, декоративна плитка, яка випромінює світло в темряві і змінює колір свій. Це більш декоративний прилад, який може оздоблювати, ну, в загальному світло він віддає, але не настільки, щоб можна було освітлювати всі вулиці, наприклад, міста. Хлопці кажуть, ідею цю запозичили у європейських бізнесменів і вирішили, що буковинцям такі декорації також сподобаються. Наша цільова аудиторія – це люди трошки вищого достатку, тобто, щоб вони могли вдосконалити свої будиночки. Ми також розраховували співпрацювати з органами міської влади по вдосконаленню міста, розвиток там парків, наприклад, різних там вуличок. Цьогоріч на конкурс «Бізнес-ідей» подали майже 100 стартапів. З них, кажуть організатори, обрали 30 найкращих, які змагатимуться у фіналі. Загальний обсяг призового фонду цьогоріч склав понад 100 тисяч гривень. Тобто це будуть цінні грошові винагороди, також цінні призи, подарунки всім учасникам конкурсу. Олена Сороколітня, Денис Жиряда, «Теми дня», ТВА. Спільними зусиллями та знаннями лісівники на Кальменеччині вирощують столітні дуби. Для цього потрібно чимало зусиль, роботи та досвіду. Як усе відбувається і як люди керують часом? Дивіться далі. Іванівецьке лісництво підпорядковане Сокирянському лісгоспу, проте територіально розташоване на Кельменеччині. На цій території не було лісу, це була територія з-під сільгоспугідь. І ми щорічно створювали, поначалу там 3 гектари, 2, в минулому році ми створили 1 гектар, 1,5 гектара в минулому році. На даний час немає ні жодної одної діляночки, де можна створити, вже все заліснено.
За рік Іванівецьке лісництво заготовляє лише близько 2,5 тисяч кубометрів деревини від рубок головного користування та майже 1,5 тисячі кубометрів отримує від профілактичної чистки. А це рубки в молодняках, прохідні та прорідження. Нам показали, як виглядає молодесенький ліс, котрий висадили після суцільної вирубки, яку провели взимку. Дерева зрубали, бо настав їхній вік головного користування. Їм було приблизно по 130 років. Була сплошна рубка цього року, зразу після Нового року. Посаджені лісові культури дуба звичайного, тут площа 2,20. Дуб створений чистими рядами з розміщенням 6х0,5. На один гектар засаджують понад 3 тисячі молодесеньких дубочків. Треба років 5. Тоді вже буде дуб файний, він буде вже близько 2 метрів. Вже буде вважатися ліс. Іванівецьке лісництво – єдине на території Сукирянського лісгоспу, яке має свій базисний розсадник. Його площа перевищує 22 гектари. На ньому ми займаємося вирощуванням сіянців листяних порід для лісовідновлення та для лісорозведення. А цьому дубу десь 300 років. Він є надбанням Іванівецького лісництва. Його гілля схиляється на невеличку альтанку, яку поставили лісівники для відпочинку місцевого населення. Також упродовж 2 останніх років лісівники тут відновлювали ставок. Це було панське озеро, був панський ліс. І так воно перейшло в нашу сферу, зараз воно стоїть на балансі і зроблено всі умови для відпочинку. Сюди запустили 160 кілограмів коропа і додатково зариблювали товстолобом і білим амуром, десь до 100 кілограмів малька. Більше про роботу в лісі, дуби, покращення умов відпочинку на природі розповімо вам у програмі «Спільними зусиллями» вже завтра, 24 листопада о 21:10. Генрієта Беух, Ян Піонтковський, «Теми дня», ТВА. «25 листопада в Чернівецькій обласній філармонії звучатимуть пісні Назарія Яремчука. На ювілейному концерті до 65-річчя від дня народження відомого співака виступатимуть народні артисти України. Про пісні, які важко забути у сюжеті. Ми стараємось зробити, щоб було цікаво нашим глядачам і щоб нам не було соромно перед пам'яттю Назарія за цей вечір. Тому що розповідати, хто такий Назарій Яремчук – теж, я думаю, що немає потреби, бо всі знають цього видатного співака з унікальним тембром, красивим тембром голосу. Цьогоріч співпало так, що колишній музичний керівник ансамблю «Смирічка» Гамос Купінський, про якого ми розповідали раніше у темах дня, після 40 років життя у США приїхав на Буковину. Тож до ювілейного концерту пам'яті Назарія Яремчука готують старі пісні у новому звучанні. Я, коли прийшов в колектив, то я гадав, що можу потягнути це трошки далі, стиль. Тому з'явилися такі пісні, як «Ой, чия ж то крайня хатка», Вася співав, з'явилося, а осінь вже прийшла. Ми мали, а також аранжировки різних пісень. Тож нові старі хіти можна буде почути на концерті «Співай родину», присвяченому 65-річчю від дня народження Назарія Яремчука, який відбудеться 24 листопада о 17:00 в Чернівецькій обласній філармонії. Пісня справжня, не вмирає. Вона живе, скільки живе, буде жити Буковина, буде жити Україна, і ми будемо творити оте прекрасне і світле. Анастасія Кокоячук, Руслан Канівець, «Теми дня», ТВА. Уже відомі переможці конкурсу «Міні-світ краси» 2016. 15 дівчаток від 5 до 15 років змагалися за право представляти Буковину на всеукраїнському конкурсі «Міні-світ краси України-2017». Про жагу до перемоги, цілеспрямованість, яскраві костюми, карколомні виступи та неймовірні подарунки. Дивіться у сюжеті. Перед початком
початком фестивалю конкурсу «Міні-світ краси 2016» у фоє Моздрамтеатру галасно і метушливо. Одні конкурсантки відшліфовують останні деталі виступу, інші щепуряться. Але всіх їх об'єднує одне – бажання перемогти. Мені 11 років. Я дуже рада, що потрапила на цей конкурс. Прям дуже. І що у мене тут з'явилися друзі. От ми дуже дружимо з маленькими, з великими. У нас немає таких: «О, я така, чи ти така?» Ми з усіма дружимо. І, до речі, батьки тільки заохочують бажання своїх доньок брати участь у конкурсах. Вона у нас приймає участь у міжнародних конкурсах з 7 років. Вона має перші місця в Румунії, в Болгарії, в Угорщині. Зараз остання її перемога була в Італії. Вона зайняла гран-при в Італії, в Вероні. Ну, хотіли спробувати як модель, не тільки як вокалістку. Для дівчаток фестиваль-конкурс «Міні-світ краси 2016» не тільки розвага, а й стартовий майданчик у майбутнє. Хочу піти вчитися на хореографа, і благодаря цьому у мене буде більше шансів поступити на хореографа. Загалом 15 юних красунь зробили перші сценічні кроки та відкрили в собі нові таланти. Гран-при у трьохвікових категоріях вибороли Світлана Винту, Ніколь Пилипяк та Анастасія Горобієвська. А маленькою принцесою стала Ельфріда Піліпосян, титул принцеса Буковини виборола Ірина Боднарюк, а маленька королева – Марія Лікар. Конкурс дійсно дуже масштабний, тому що окрім конкурсної програми, ми сьогодні ще святкували 15 років дитячої агенції «Step by Step». Так, це був і концерт усіх переможниць за всі роки діяльності агенції. Сьогодні ми подарували свято не тільки діткам маленьким, так, учасницям, а й дорослим. Тому що ті сльози, які я бачила за кулісами батьків, це було щось неймовірне. Анастасія Кукоячук, Руслан Канівець, Темедня, ТВ. І на сам кінець нагадаємо, чим жила Буковина сьогодні. Глибоцька об'єднана громада, яка отримала найменшу субвенцію на розвиток в області, зуміла зберегти всі школи, відремонтувати частину доріг, які зроду не були асфальтованими, встановити освітлення вулиць і вже закінчує капітальний ремонт амбулаторії. Без житла можуть залишитись мешканці одного з будинків на вулиці Тургенєва у Чернівцях. Будівля в аварійному стані, а нещодавно тут ще й горіло горище. Стіни квартир тріщать, а стеля у будь-який момент може впасти на голову. Руїни Старої Греції та Риму, середмістя Талліна та резиденція митрополитів Буковини і Далмації. Як потрапити до списку пам'яток ЮНЕСКО, а головне – втримати своє місце у ньому. На цьому наш випуск завершуємо. Стежте за оновленою інформацією на сайті tva.ua. Дякую, що дивились. Бережіть себе. На все добре. Побачимось.